Микола Вороний, інфанта. Різьблю свій сон, от ніби вчора ми зійшлись, і стріча та жива, на землю тканками прозорими лягли осінні дерева. Акордами промінострунними день хвилював і тихо гас, над килимами вогнелунними Венера кинула алмаз. У завивалі мрійнотканому дрімала синя далечінь, і от на обрії туманному замиготіла ваша тінь. Дзвінкою чорною сильветою вона упала на емаль, а поза нею вуалетою стелився попелястий жаль. Вийшли як сон, як міф укоханий, що виринає тьми століть, вітали вас, мій дух сполоханий, рум'яне сяйво і блакить. Бриніли в серці домінантою чуття побожної хвали, коли величною інфантою ви повз мене перейшли. Ви усміхнулись яснозоряно холодним полиском очей, і я схилився упокорено, діткнутий лезом двох мечей. Освячений в солодкій муці я був по той бік добра і зла, а наді мною революція в червоній заграві пливла.